Щоразу під час планових перевірок працівники «Закарпаттяобленерго» виявляють крадіжку електроенергії. Як результат, щороку складають біля 2000 актів про такі правопорушення. Торік за ними нарахували боргу на понад 12 мільйонів гривень. Із них левова частка припадає саме на опалювальний період. В Закарпатській області немає централізованого теплопостачання. Багато хто зі споживачів переходить на електричне опалення. І з метою економії вони встановлюють різні пристрої, які занижають показники засобу обліку для того, щоб економити і менше сплачувати. Тому зимою виявляється більше фактів крадіжок, відповідно, нарахування більше. Середня сума крадіжок електроенергії за актами для звичайних споживачів сягає від 10 до 15 тисяч гривень. Якщо крадіжки тривали більше року-двох, це в десятеро більше. Якщо йдеться про підприємців чи юридичних осіб, то тут суми рахують сотнями тисяч. Установа повертає фактично вкрадені гроші через суди. По суб'єктам господарювання не менше, ніж 30 судових справ на сьогоднішній день у нас є впроваджені. Ну і, опять же, такі справи по тим, які там ми виграємо, суми стягуються, відповідно, вони закінчуються, а нові появляються, постійно проводиться моніторинг заборгованості. Але і тут довести факт крадіжки нелегко. А особливо, якщо це стосується підприємців чи юридичних осіб. Щоб попередити крадіжки, установа планує встановлювати покращені лічильники, що вже оснащені датчиками впливу магнітного електричного поля. Вони здатні показувати кількість та тривалість впливу магніту на лічильник. І в суді ці дані можуть бути вагомим доказом.